Наскрізно пробитий фюзеляж, найімовірніше з кулемета чи автомата. Це підбитий російськими окупантами український Ан-26 у Чорному морі, ретельно оглядають експерти. Вони вже вилучили звідти кулі, їх саме готують як докази для Міжнародного кримінального суду. Також у силовому відомстві відкрили кримінальне провадження за статтями «Замах на вбивство екіпажу літака» і «Спробу Росії приховати інші злочини». Бо ж стріляли із захоплених Росією бурових вишок. Це ті самі газодобувні станції вартістю 800 мільйонів доларів, які Росія украла 2014 року. Але на цьому нахабство Росії напередодні не завершилося. Після того, як окупанти стріляли із захоплених вишок по українському ж літаку, під вечір ще й вручили українському аташе з питань оборони ноту протесту. Ан-26 здійснював тренувальний політ над захопленими Росією буровими вишками у Чорному морі. Поруч перебував також корабель Чорноморського флоту Росії. У Міноборони наголошують, судно рухалося повітряним простором України і не мало озброєння.